Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Сьогодні я розкажу вам про 10 копійок 2022 року. Подивимось посилочку із Китаю з монеткою. І буде дуже-дуже важливе повідомлення для всіх тих, хто хоче підтримати Україну, підтримати Збройні Сили України. Ми збираємо на зимове взуття. Я далі скажу, що потрібно зробити. По-перше, ось цю монетку мені зараз присилають часто в Директ, в Інстаграм, посилання буде у описі, і питають, скільки коштує 10 копійок 22-го року. І що вона нібито десь розказує, що вона коштує дуже-дуже дорого. Ось цю монетку я знайшов на вулиці, коли йшов до пошти, і підняв, і бачу 22-й рік. Взагалі ця монета, на жаль, не коштує дорого, бо їх тираж буде дуже-дуже великий. І якщо у вас такої монетки немає, можна навіть просто знайти її в обігу, як це зробив я. Навіть вона нічого не коштувала мені. Я підіймаю взагалі гроші, які валяються, навіть такі маленькі 10 копійок, може там якась монетка дуже рідкісна, хто знає. А це посилка з Китаю з дуже цікавою монетою. Китайці відмовились її відсилати мені дуже-дуже довго, бо військовий стан, і сказали, що небезпечно відправляти в Україну посилку, і вони не хотіли мені відправляти. А ось вже зараз получилося замовити, і вона дійшла. Тут ми бачимо декілька монеточок. Друзі, не повірите, це монета пробна, яку робили у Луганську. Це така перша монетка, називається «Один шах». І ми бачимо, що китайці навіть зробили якусь патину, вона виглядає просто неймовірно. Дивіться, монетка «Один шах». Вона сама по собі коштує, ну, нереально зараз грошей, та знайти оригінальну дуже-дуже важко. А ось цю ви можете покласти собі в колекцію, вона коштує, ну, десь біля долара, недорога. Я скажу, що виглядає просто бомбезно, неймовірний дизайн. І напишіть в коментарях, як вам, хто дивився мої перші відео про шахи, ті можуть побачити, що дійсно виглядає вона те, що треба. На жаль, зараз у мене немає каталогу, бо він залишився в Харкові, щоб я показав, як у каталозі ця монетка виглядає. Але супер. І окремий момент хотів би сказати, друзі, зараз, як ви знаєте, триває війна, і треба підтримувати наших, треба підтримувати ЗСУ. До мене звернулись мої знайомі, кажуть, що треба вже нове взуття зимове, бо холодно, хворіють. І таке питання поставили, чи можу я для них це зробити, зібрати кошти та купити і відправити. Я знайшов фабрику, яка зробить це взуття тактичне, високої якості. Навіть я подивився, як виглядає це взуття. Зараз ви можете бачити саме така зимова пара, скільки, як вона виглядає. І я хочу вас попросити долучитись до збору. Ми збираємо на перші 8 пар для відправки на харківський напрямок. Це Ізюм, Балаклея. Всі фото, звіти, відео, як це буде передаватися, я додам або в Інстаграм, або окреме відео зніму. Посилання на Монобанк додаю у описі. Ви дуже підтримаєте, і навіть якщо невеличку суму скинете, це особисто я буду купувати, замовляти та відправляти хлопцям. Слава Україні! Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. І колекціонуйте монети України, бо це справді цікаво. До зустрічі в новому відео. Бувайте!